2009 рік. Британія. Місто Манчестер. Жоден житель навіть не здогадується, що тут і зараз твориться нова історія музики. Двоє звичайних місцевих мрійників лише за 20 фунтів стерлінгів, без продюсерів і режисерів, самотужки знімають дебютний кліп. Саме так починається нова музична епоха. Епоха гурту, чию назву скандує весь світ. Епоха Хёртс. I was accident prone, I fell head over heels with no warning. І весь цей час на них чекали тут, на головному співочому шоу України. Давайте зараз всі разом побачимо, подивимось, як ви провели цей час на X-Factor'і разом з нами. Адже саме їхня музика стала душею X-Factor'а. Сьоме листопада 2015 року. День Ікс для британської електронної сенсації. На сцені шоу, яке розбудило 46-мільйонну країну. Гурт Хёртс.